serdecznie. Prosimy tamte panie z tyłu, żeby podeszły tutaj. Bardzo was prosimy, chodźcie kochani. Tu jesteśmy dla was i dla nas, wspólnie. Chodźcie, zapraszam was tutaj na podium. Chodźcie tu bliżej, chodźcie my, górnicy. Poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pan Marek Dyduch. Pan poseł Sejmu Polski, pan Marek Dyduch. Różne opcje polityczne, jak również zwykli, normalni ludzie, którzy rozumieją wasz ból i wasze rozterki. Серед нас, шахтарів, шахтарського оркестру, також є представники парламенту, представники самоуправління, також різні люди, які виконують політичні різні функції, але також звичайні люди, які розуміють ваш біль і ваші проблеми. Пікне потомачись, дякую. Старамся. Прибилище до Польщі не з власної вини, не туристичне, ale uciekliście przed agresorem rosyjskim, który gwałci wasze prawa, krwią znaczy waszą ziemię, zabija niewinnych ludzi, w tym kobiety, dzieci, starców. Ви прибули до Польщі не з власної волі, не з метою туристичною. Ви втекли від агресора, російського агресора, який просто-напросто нищить ваші права, також кров'ю поливає вашу землю, вбиває невинних людей, і також жінок, дітей і старших людей. І чинять то надалі. Дозвольте зараз від імені всіх, хто тут прийшов, разом подякуємо волонтерам, які опікувалися родинами і надалі це роблять. І наші гості з України. Dzisiaj, jak co roku, górnicy świętują święto pracy. Szanowni ludzie, którzy сюди прийшли, тобто українці, поляки, шахтарі, сьогодні ми зібрали люди в нашому об'єкті. Цьогорічне свято відрізняється від попередніх, тому що під час, власне, через таку ситуацію багато з вас приїхали сюди, і це свято стало особливим, іншим. Połączyliście to święto z wielką solidarnością z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy, którzy nie z własnej woli, ale z przymusu są tutaj u nas gośćmi. Polacy wykazali tu wielką solidarność razem z narodem Ukrainy. Staramy się, z którym wojna zmusiła was do wyjazdu i opuszczenia swoich domów i swojego kraju. Намагаємося створити вам тут якнайкращі умови, щоб ви могли тут перечекати і прийти до тями. І dzisiaj chciałbym, myślę, że wszyscy tu zebrani chcielibyśmy вам życzyć, aby ten koszmar jak najszybciej się skończył i abyście mogli wrócić do своїх міст, до своїх домів, до своїх близьких родин. Ми хочемо, щоб якнайшвидше цей жах закінчився і ви могли повернутися до своїх домів, на батьківщину, додому. A dzisiaj życzę wszystkim tu obecnym dobrego świętowania. A сьогодні пан Бурмістр бажає всім, щоб було гарне святкування і ви добре святкували. Całe swoje zawodowe życie poświęcili na ciężkiej pracy w kopalni, których również u was na Ukrainie nie brakuje, za to, że właśnie dzisiaj, w tym szczególnym dniu naszym, świątecznym, mogliśmy. Po dziś, 1 maja, Polska obchodzi urodziny. To 18. urodziny wejścia Polski do Unii Europejskiej.
сьогодні, 1 травня, Польща святкує своє 18-те день народження у складі Європейського Союзу. Cała Europa patrzy, jak wasz prezydent, Wołodymir Żeleński, również mocno puka do unijnych drzwi. Зараз всі бачать, як Володимир Зеленський старанно намагається стукати в двері, щоб Україна так само стала частиною ЄС. І отримує помоц не тільки підчас діянь воєнних в достачанню, наприклад, війни, щоб виграти з агресором бестіальським Путіним, але також отримує прихильність НАТО, аби stać się kandydatem i wejść do Unii Europejskiej, wprowadzić Ukrainę do Unii Europejskiej. Yeah.